Лесь Курбас був реформатором українського театру. Саме він, відмовившись від шароварщини, створив театр європейського рівня. Завдяки митцю українське сценічне мистецтво почало ставати модерним та естетичним. У 1913-му він створив трупу «Тернопільські театральні вечори», у 1916-му заснував «Молодий театр у Києві», а в 1922-му – мистецьке об'єднання «Березіль». Заслуги Курбаса перед вітчизняним мистецтвом можна перераховувати безкінченно. Сьогодні Лесь Курбас – це є, він має світове значення. Це не є тільки наш український театральний бренд. Це є нова форма театру, започаткована на українській землі. І це зробив Лесь Курбас. За 7 років сподвижницької, величезної, титанічної, гігантської роботи він вивів театр на світовий рівень. З його театру брали приклад англійські модерністи, американські театральні діячі, французькі театральні діячі. Там десь в надрах, мабуть, народився Сартр, ЮНЕСКО. І багато інших імен, які увійшли в історію новітнього театру, як реформатори. Але він є основоположник. Внесок Леся Курбаса в українську культуру був би ще вагомішим, якби його театр не закрили, а самого не арештували в 1934-му і не розстріляли в 1937-му. Більше про життя та творчість режисера-реформатора можна дізнатись, відвідавши музей у Старому Скалаті. Цей будинок, де нині музей, належав дідові Олеся, настоятелю місцевої церкви. Тут і пройшло дитинство Леся Курбаса. У будівлі є 5 кімнат, в яких зібрані унікальні документи, періодика, театральні афіші і світлини початку ХХ століття, предмети тієї епохи, книги з бібліотеки Курбасів. В одній із музейних кімнат також відтворено епізоди часу, коли репресований актор перебував у тюрмах, матеріали про останній його театр у Соловецькій в'язниці. Він заклав підвалини багатьох театрів України. У своїх театрах він намагався запровадити досягнення європейської сцени. Показував зі сцени життя простого поневоленого українського народу. Та тодішній тоталітарній владі потрібні лише були покірні раби, які не мали своїх думок. А такі люди, як Лесь Курбас, який зумів у людських серцях посіяти зерна непокори, став небезпечним ворогом. І саме за це сталінська більшовицька тоталітарна влада його переслідувала.